Всім привіт, з вами Діана та Ліля. І сьогодні в нас достатньо незвичайне відео, бо для Лілі це Back to School, а для мене це Go to University. Ми вже замовили собі канцелярію на новий навчальний рік, звісно, на сайті Kite, бо ми дуже любимо цю компанію та канцелярію від них. В цьому році ми будемо робити не просто розпаковку, а ще й реакцію. Моя реакція на канцелярію школярки, а школярки на мою канцелярію. Тому ми зараз поміняємось місцями. Будемо починати роздивлятися рюкзачки. Це поки приберемо, бо тут теж є що подивитися, але не зараз. Цього року в тебе чорний. Так. А в мене? В тебе також чорний. В мене також чорний. І я дивлюсь, що в тебе тут сердечко світиться? Так. Ти тому обрала саме цей? Так. Поважна причина, я відкриваю ось цю частинку, а ти відкривай мою. А, я також цю відкриваю. Давай. І тут одразу нас зустрічає планшет. Планшет зустрічає? У мене також планшет. В тебе теж планшет? Так. Ну, але я розумію, для чого мені планшет. Мені здається, що я багато буду чого на ньому робити. А тобі наша? Ну, я ж вчуся вдома на планшеті. Планшет. Планшет. Дуже це... крута канцелярія. Дуже крута канцелярія. Але тут круто, що є спеціальний відділ саме для планшетів. Це зручно. Він тут такий м'якенький. Так, можна я дістану твої зошити? Так, ну я тоді також твої зошити достану. Давай, в тебе трошечки більше, ніж в мене. І так, роздивляємось Ліліні зошити. Це в нас у лінію. Куромі. Куромі. Це Мелоді. А це Куромі. Оце Куромі, а це Мелоді. Мелоді. Куромі. Хто це? Якась аніме жіночка. Якесь. Якесь аніме, але дуже гарні зошити. Дивіться. Ого, це щось на серйозному. А ну тут теж щось намальовано. До речі, мене прикалує в зошитах Кайт, що ось тут завжди є якийсь цікавий принт. Так. Бачите, тут ось такий. А у цих Куромі і Мелоді? Ось цих Куромі і Мелоді також цікавий, я тільки що зазирнула. Дивіться. Ой, який він гарний. Це виглядає дуже-дуже круто. А тут? І тут також. Зошити Діани. Дуже мощні. Ну так, я обирала якраз собі по віку. Клітинка і тут. О! Це губки з полуничкою. Ось це що таке? Ну, це апельсини з ніжками, ну і із окулярами. Що? А тут просто... Тут просто окуляри. Банани. З губками. З обличчям. Так, і очками. І тут таке. Тут очі, губи. І полуничка. І полуничка до бананів. Це диня. Так, а тут губки. І останній, тут ананаси з обличчями. Саме так. І, до речі, ці всі зошити, вони дуже приємні по відчуттям. Вони ніби, так, не такі. Знаю, як сказати. От у Лілі просто як зошит, а в мене прям такий якийсь. Чому? Знаю, а як ось тут? А, ну так, тут теж є такі блискітки. Але в мене прикольніші. Я тут в тебе ще діставала блокнот, і він з Hello Kitty, Kitty, Kitty. Дивіться, які тут гарні сторінки. Фіолетові. І що ти сюди будеш записувати, чи будеш щось малювати? Малювати, звичайно. Звичайно, малювати. О. Так, я також блокнот дістала з Гаррі Поттером. Так, в мене з Гаррі Поттером. Буду вчити закляття. Експекто патроном! Малюночки малесенькі такі. Не такий крутий принт, як в тебе, але теж прикольно. Але прикольний. І мені подобається такий темно-зелений колір. І я дістаю ось це. Так. А ти дістаєш... Олівці. Так, як я йду на творчу спеціальність, а саме на режисера, можливо, мені знадобиться замальовувати якісь сценки. Ну, або просто щось малювати, якщо буде нудно. Жартую. Мені не має бути нудно. Я на це сподіваюся. Так. Буду ще замальовувати. А з цим ми, напевно, розберемось трошки пізніше, так? Так. І в тебе також. Так, в мене також. Такі скоромі. Ого, аж. Фарби. Фарби, фарби. Це ліліні фарби з пандою. І тут 16 кольорів. А покажи мої, мої покажи. Що це таке? Ну це, ну я так подумала, що мені, ну, треба... Ну... Ти просто дуже малювати хочеш. Так, ну я просто вирішила, що саме в 17 рочків треба почати малювати.
малювати. Ну, я колись малювала, але вирішила, що знову хочу малювати. Тому чому би ні? Мені так захотілося. І, до речі, я дістану одразу твої олівці. Ось такі вони, до речі, більші, ніж мої олівці. Так. Тому ти перемагаєш мене в олівцях, а я тебе в фарбах. Ну, ніби тут в тебе в кишенці я більше нічого такого не знаходжу, тому можу переходити до наступної. Я дещо знайшла тут. Оп. О, це найкраще, що в мене є. Це ключики. Ключики. Класний. Так, це для ключів і це єдиноріг. Ну, це ж так. Прикольно, ну, погодьтесь. Він такий м'якенький, тому що тут сюрприз. Так, там поки ще немає ключів. Незабаром вони там з'являться. І в тебе, я бачу, також є ключниця, але в тебе зайчик. Так, такий зайчик в окулярах. І дивіться, яка прикольна ця штука, я тільки що помітила. Теж м'якенький, теж без ключиків. Так, так, в мене тебе тут закінчилося. А я знайшла твій блокнотик. О, так, так, так. Дивіться, які тут квіточки. Це вже така товста обкладинка. Так, і це мій. Це мене така теж. Дівчинка з... Як він називається? Лелека. Лелекою. З лелекою. Це просто канікули вже. А ну, а тут, тут, тут. О, тут так гарно. І в мене вже закінчилося. Що тут, тому давай перейдемо до переднього рюкзачку. Так, ой, переднього кишеньки. Кишеньки. І в тебе тут пенал. І, до речі, в мене також там буде пенал. О, так. Ще один пенал. В тебе тут дві кишеньки. В мене, в принципі, теж дві кишеньки, але там буде... В мене три кишеньки. Ага. Ага, в мене чотири тебе кишеньки. Тебе чотири кишеньки. О! Так, а в мене виходить дві кишеньки, але одна кишенька там трошечки з сюрпризом. Вона ніби кишенька, але ніби не кишенька. Відкриваємо. Так. Лілін пенал. Тут одразу нас зустрічає коректор у формі пляшечки. Ого. Ручка-стирачка номер один. Ручка-стирачка номер два. І, до речі, вони нам дуже сподобались, тому другий рік підряд замовляємо ці ручки. І в мене, давай подивимося, що за ручки. Це також такий коректор. Угу. І такі ж самі ручки, тільки так. Інших кольорів. Ну, а що, вони класні, вони старачки, вони класно пишуть, чому би ні. У мене дуже багато всього в пеналі, в тебе трошечки більше, ще дві ось такі ручки. Я розумію, це також ручки-старачка? Так. Але дивись, це вже з натисни скорон. Так. Серйозно? Так. Я чомусь думала, що вони якось викручуються, вони ось так. Тут у Діани також є така кишенька, але тут нічого немає. Ну, я чомусь вирішила, що мені небагато всього потрібно. Коректор, ручки, що ще треба. Ну і насправді у нас багато такої канцелярії залишилось минулого року. Це всякі фломастери, там коректори, так. Лінійки. Тому вони підуть ці пенали з минулих років. Угу. І в тебе ще тут одна кишенька і тут таймер. Таймер. Секундомір? Ну, він не секундомір, бо тут засікаєш хвилинки, і він рахує. Це можна ставити собі, наприклад, 15 хвилин вчити уроки, і вчиш 15 хвилин уроки. І потім, коли він дзвонить, це означає, що перерва. Так. Це крута річ. А у мене що тут? Більше нічого в тебе немає? Ну, виходить, що так. А в тебе тут ще є паралонка. Ого! Дарую. Дякую. Ну, в тебе насправді дуже класний пенал, мені подобається такий. Якби в мене був такий в 4 класі, я б була просто щаслива. А, до речі, на рахунок мого пеналу, мені здається, його ще можна використовувати як косметичку. Тому, мені здається, він часто буде використовуватися ще як косметичка. Ну, бо тут буде ручка і все інше, помадки там всякі. Ну, таке теж дуже треба, і мені дуже подобається ця кишенька, що сюди можна якісь олівчики для очей. Ну, коротше, дуже універсальний і великий по об'єму. А давай ти мені про свій рюкзачок розкажеш більш детальніше і скажеш, чому ти обрала саме його. Давай. Про усі ці кишеньки і про ось це сердечко. Мене дуже цікавить. Так, ну, ця кишенька, вона звичайна ось така. Угу. Ну, майже як у тебе. Ну, саме звичайно, так. У мене точно така ж.
І це насправді дуже важлива кишенька, бо туди можна класти телефон, але взагалі телефон можна повсюду класти. Ось ця штучка взагалі може світитися три різних режими. Угу. Це перший. Так, це... Ні, це вже другий. Це вже другий. Так, ось тут от, ось така штучка, її можна заряджати ось цим. Угу. Тобто зарядка одразу йшла в комплекті. Ось тут якась така кнопочка, і натискати, і воно якось отак може. Це вимкнулося. І ось так може просто світитися. Ну це насправді класна ідея для того, щоб йти додому, коли вже стемніє, йдеш собі, підсвіточку вимкнув, і усі водії бачать тебе, ну, машинки. Так. Та й просто люди. Я хочу вмикнути ось цей. Ну це дискотека прям. Так. Це прям дискотека. Ну насправді дискотека. Це дуже оригінально. Ну мені подобається. Тут якісь ручечки і ось тут щось класти. Ти знайдеш, що туди покласти. Ось а чекай, тут... а якщо я не помиляюся, це для телефону, так? Так, це для телефону, бачиш, так. Ось тут написано. Угу. І тут великий такий відділ, ось тут ще щось можна покласти. Дуже багато кишеньок. Ось тут щось, і тут буде видно. Угу. Ось, наприклад, ось це. Добре, нехай буде. Добре. Ось тут отак щось закріпляти, щоб воно нікуди не поколбасилося по рюкзаку. Не поколбасилося. Ось тут така кишенька для... зошитів, блокнотів. Так. Для всього, чого можна. Ось тут ще кишенька. І тут для планшету. Угу. Добре. Ось сюди ти також тут можеш класти водичку. Водичку, так? Або якийсь термос. І тут така спинка ортопедична. Mm. І тут ось ці штучки закриваються. Ну так, і це ми що? Подивилися на рюкзак... Мій. Твій. Дівчина, яка ще навчається у школі. А тепер давайте подивимось на студентський рюкзак. Тут вже без різниці, що буде з твоєю спиною. Я жартую насправді. Просто не така велика вага і вже не така ортопедична. Тут зроблено ніби під шкіру, і це мені дуже подобається. Ось ця частина теж ніби як шкіра. І тут є кишенька. В Лілі ззаді кишеньки немає. Угу. Сюди можна запхати теж все, що завгодно. Можна сховати гроші, наприклад, або, не знаю, щось важливе. Дивіться, кишеня просто величезна. Так, ну зазвичай я ось такі кишені використовую для розчіски волосся, там розчісувати, коли мені дуже-дуже потрібно. Можливо, якийсь бальзам для губ туди покласти. Ну, коротше, зручна кишенька. І навряд чи хтось саме тут буде лазити. Угу. Переходимо наперед. В мене тут тільки один відділ, не два. Ну чого, але... два? Ну, два, безпередньо, так. Але сюди вміщається багато всього. Планшет. Кишенька для блокнотиків або для якихось там папірчиків, не знаю, можливо, важливі записки, щоб не порозліталися. Сюди також можна покласти щось невеличке. Сіточка і це для телефону. Сюди має йти телефон. І цікаве, що мене здивувало, ось тут є кишенька. В самому кінці це для пляшечки. Сюди можна так вставити пляшечку, щоб вона не йорзала. Ось таку пляшечку. Ой, ну така точно, Лізя. Щоб бутилочка з водою ніяк не йорзала по усьому рюкзаку. Угу. І передня кишенька, саме звичайна, і тут є ключниця. Тобто сюди можна причепити свої ключики, щоб не загубити. І мені дуже подобається мій дизайн. Ну, він такий. Сказати, що супер наворочений, можливо, ні. Але він на кожен день. Тобто кожен день... мені буде хотітися ходити з цим рюкзачком. І він підійде під будь-який одяг. Купуючи рюкзак Kite колекції 2024 року, ви можете допомогти дітям героїв розпочати новий навчальний рік з новими рюкзаками та канцелярією. Так як частину виручених коштів від продажу буде направлено на покупку товарів для дітей з фонду «Діти героїв». А ти бачила, що в нас є на рюкзачках? Ага. Так. Це для телефону? Так.
Це такий шнурочок для телефону. Давай перейдемо до наших сумочок, бо в мене саме там лежить мій телефон, а це не моя сумочка. А це моя сумочка. Це твоя сумочка. А оце твоя сумочка. А це моя сумочка. І мені дуже цікаво зачепити. І так, в нас з Лілією однакові сумочки, але різних кольорів. Ну так. Ось такі сумочки. Сумочки можна регулювати і дуже зручно. Угу. І вони ось так на одне плече. Дуже зручно ходити просто кудись в магазин або щось таке. І мені подобається дизайн. Ось цей пухнастик, він дуже-дуже класний. І, до речі, в мене є така курточка, щоб прям вона така пухнастенька, і з нею можна носити цю сумочку. Бачите, в Лілі навіть вже курточка є під сумочку. Так. Я поклала свій телефон в ось цей відділ. Ось він. Добрий день. А я ось цей. Він такий секретний. Так, секретний відділ. І телефончик. До речі, також думала, що це не відділ, а просто такий дизайн. Я також спочатку, а потім побачила ось цю штучку. Сюди можна насправді покласти багато чого. Тут так. Є дві кишеньки в самій кишенці. І зараз ми причепимо свій телефон. Для цього потрібно з телефону зняти чохол. Покласти ось таку штучку всередину. У мене вона ось така чорненька. І закрити. Хоп, є. І єдине, що залишається, це причепити наш шнурочок на ось такий карабін. Чик. Угу. І виходить. У мене воно вже тут. Ось така штука. Ого, вона така довга. Її треба там отак. Оп. І у волосся. І у волосся, так. Ну що? Чикс. І все. Ну. А навіщо це взагалі треба? Ну, щоб не загубити телефони, до речі, коли блекаути, можна включати ліхтарик, ну, і просто ось так ходити, щоб не тримати телефон у руках. А це ідея, так. Угу. До речі, поки ми з цими сумочками, ми забули вам показати ці бейджі. Так. І зараз зробимо на них огляд. Я відкриваю Ліліне, вона мої. Ой, що це таке? Коротше кажучи, це такі малюночки, вони на липучках. Ага. І тут цю липучку можна пришити до будь-якого місця та змінювати собі дизайн. Наприклад, сумочки, ну або ж рюкзаку, або пеналу, або ковтинки, не знаю, куди захочете. Так. Ось ці, до речі, з тканини, а ось це з резини. А в мене все з резини. А в тебе все з резини. Закінчили з канцелярією, а тепер в нас ланчтайм. Показуємо, що в наших шоперах. Угу. В Лілі такий шопер, синенький, з рожевими такими, що це таке? Лямками. Лямками. А в Діалі ось такий патріотичний, а в мене також патріотичний. Так, ну в мене сіренький, в мене такий нудненький, але такий. Під рюкзачок. В мене також, до речі, під рюкзачок, дивися. Ну майже. Лямки. Ну, рожеве-рожеве, дивіться, навіть дуже схожий колір. Так. Подивимось, що сюди заховала Ліля. Одразу давайте перейдемо до пляшечок. Давайте. Лілі, ось така мила рожева пляшечка. До речі, в мене така була, вона мені дуже-дуже подобається. Ну, вона так. Є. А в Діани мене якась така так. Новенька. Цього року ось така, такої у нас ще не було. Не пити з моєї пляшки. І тут навіть намальовано, скільки мілілітрів я випила водички. А в мене нема намальовано. Нема намальовано. Мені здається, що ця бутилка круто підійде для спорту. Я її планую брати на спорт. І можна причепити ось так до будь-якого рюкзачку. Ну, класна штучка. Угу. А твоя мені подобається тим, що вона ось тут матова. Давай тепер термоси. Давай. В тебе ж є термос? В мене є. Да. А в мене де? І що? Ось такі? Ми обрали схожі? Так. Тільки в мене чорненький, під пляшечку. Так. А в тебе? А в мене під нічого. А в тебе під нічого? Мені просто так захотілося. Нічому, дивись, це милий такий голубенький колір і а милий рожевий. Так, ну, термосами ми будемо користуватися, коли вже стане холодніше і захочеться пити чай. Дивіться, тут треба ось так натискати і ось так, дивіться сюди, наливати. Так. Це така чашечка. І ви просто зацініть, яка крута тут текстура. Це ніби під шкіру таку. Так. І, до речі, сама пляшечка, вона блищить трошки. Так, трішки блищить. Ну, в мене прям дуже видно, в тебе, в принципі, також. Я спочатку не побачила, що вона блищить, але так? Вона блищить. Be cool.
Тості! Можна я дістану ось це? Я також дістану ось це. Зараз. Ого! У мене така велика порівняно з твоєю. Напевно, в тебе там щось більше, ніж у мене. Напевно. Це термосумка. Так, це термосумка. Насправді, я ще не бачила таких маленьких, компактних термосумок. Mm-hmm. Термосумка потрібна для того, щоб їжа, яка лежить там, або напій, не ставали дуже гарячими або холодними. Ну, тобто зберігає температуру. Так. Давай подивимось. Ого. Що всередині? Так, ого. Так. Угу. Це і в тебе такий... я бачу теж такий ланчбокс. Так! Це, походу, у нас мендальний зв'язок. Мигдальний. Мендальний. Мендальний. А ти знала, який в них прикол? Ні, не знаю. Хопа! Ага, і дивись, що тут. А ось тут в нас знаходиться вилко-ложка. Вилко-ложка. Це дуже компактно. Можна туди залити борщу і одразу поїсти. Ну, борщ, звісно, ніхто мівіну не буде. Мівіну можна. Можна мівіну, так. Дивіться, це одночасно і чашка, і тарілка. Тарілка. Можна реально використовувати як чашку, ну якщо дуже прям знадобиться, і ось так їсти. Ну насправді дуже компактний і прикольний ланчбокс. Оце в тебе ланчбоксик! Ну так, я одразу вирішила, що мені треба величезний, тому вибрала трошечки більший за твій. Ого. Але я тут тебе бачу одразу ложку та вилку. Вони ось так йдуть окремо і можна з собою не брати. Оце він в тебе їсти. Величезний. Тут два поверхи чи що? Ну так, двоповерховий. А що? Угу. А дивись, так. Прикол. Ти добре, подивимось на мої ложки і вилку. Так, в тебе ложка і вилка якісь круті. Ну так, вони в мене не тримаються, і вони, до речі, трошки відрізняються від твоїх. Чого? Ну, вилочка ніби трошечки відрізняється. А, ну угу. Трошечки. Трошечки. Вони таке враження, що зроблені з переробленого пластику. Ну, на дотик приємні. Так. І що в тебе тут? Покажу, розкажу. Давай, розкажу про свій бокс. У мене тут два поверхи. Це нижній поверх, він розділений такою палицею, можна сказати, такою стінкою, але її можна прибрати, якщо потрібно. Ага. А можна і розділити, якщо йде дві страви. Можна якось розділити по-різному. Так, і ой, верхній бокс. Дивіться, головний прикол. А, це опа. І тут одразу йдуть ручки. Я забула, що воно не закрито. І тут верх, і також є ось ця стінка. Тобто, зручно розділяти і можна одразу взяти з собою аж 4 страви в один ланчбокс. Ну, це просто скарб. Це скарб. Твій трошки поменше, ну, тобі, звісно, не так багато їжі треба, ти ж молодша. Хоча він... Мені і такий хороший. По об'єму достатньо великий. Ого. Так. І тут вже не відділяється. Не відділяється, але... Але є плюси, воно не буде ось так йорсити. Сюди можна, наприклад, макарошки якісь, а сюди салатик. Або можна сюди горішки, а сюди печиво. Так, якось так. Або якийсь бутерброд. Або бутерброд. Ось так це все виглядає. Якщо на сюди щось прольється, буде легко його помити. І ось ця сумочка теж з такого матеріалу, що легко тут відтирається. Тут ішки. Ішки? Я єшенки, Ліля, я єшенки. І, до речі, в мене на цю сумочку з ланчбоксом дуже великі плани. Бо я планую на великій перерві встигнути пообідати на березі моря. Бо мій університет знаходиться біля моря в Одесі. А можна я з тобою поїду? Ну, це вже як пощастить. Подивись, що в мене ще там є. Тут ще щось є? Так. Таймер. Також я буду засікати, скільки хвилин я їм піцу з інопланетянами. А що? Покажи, як він працює. Ну, також ось так засікається і йде час. Наприклад, я собі засікла. Так, в мене є 10 хвилин, тому я за 10 хвилин маю все поїсти. І потім він такий... І все. І все. Треба бігти. Бо якщо порівняти усі наші речі,
Я б не дуже сказала, що вони якось відрізняються насправді. Ну, до речі, так. Але є одна різниця. В мене все таке а в Діани. Ну, це вже на кольори смак, як то кажуть. У мене вже більш серйозніше. Ну, дивіться, ось це ось таке мімі, а ось це... Ну, воно серйозне просто, ну, серйозне, так. Ти ж не в перший клас йдеш. Ну, і не в четвертий. Ну, але потрібно все те саме, виявляється. І термоси, і пляшечки, і зошити, так. І ручки. І все, що є. І все, що є з канцелярії. Так. І ти уявляєш, що школа вже через місяць. Так, і нехай наші любі глядачі... І нехай наші любі глядачі обов'язково напишуть в коментарях, чий... Не. І нехай наші любі глядачі... Нехай наші любі глядачі обов'язково пишуть у коментарях, чи готові вони вже до школи, і яка канцелярія їм сподобалась найбільше. Тому усім дякую за перегляд та до нових зустрічей. Готуйтесь до нового навчального року. Всім па-па!